Невідомі активісти влаштували акцію проти російських банків. Десятки банкоматів російських фінустанов, що працюють в Україні, вночі залили монтажною піною. А на дверях та вікнах банків залишили наліпки і написи чорною фарбою «Русбанк Овер». Про акцію повідомили у прес-службі цивільного корпусу «Азов». Нещодавно активісти торгової блокади попереджали, що планують зупинити роботу Збірбанку Росії.